Конкурс «Вікі любить землю» є частиною міжнародного фотозмагання, що має на меті зібрати світлини якнайбільшої кількості пам'яток природи. В Україні конкурс пройшов 8-й рік поспіль. За цей час учасники сфотографували понад 4 тисячі об'єктів природно-заповідного фонду України, половину із внесених у конкурсні списки. Загалом зібрано понад 110 тисяч фотографій. Цьогоріч до конкурсу долучилися 475 учасників, завантаживши 20,5 тисяч світлин. Більшість учасників брали участь у змаганні вперше. Церемонія нагородження переможців «Вікі любить землю-2020» проходила онлайн.